Світить ніч чарівна, спить увесь рідненький край. Ось-ось в наші всі оселі завітає Миколай. Миколай, Миколай, ти до нас завітай. Всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись. Жде його малеча вся, ой, радіє дітвора. І усі-усі дорослі Миколая ждуть у гості. Миколай, Миколай, ти до нас завітай. Всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись. Вже ідуть морози люті, і паде пухнастий сніг. Миколая ждуть усюди, всі в оцю чарівну ніч. Миколай, Миколай, ти до нас завітай. Всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись. Миколай, Миколай, ти до нас завітай. Всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись. Якщо чуєте ви дзвін, що летить з усіх сторін, поспішайте на чудову площу нашу Ялинкову. Добрий день, шановні гості! Добрий день, малята! Закінчилось швидко осінь, мине зимнє свято. Є свято гарне в Україні, є свято казки чарівне, що Миколай в святій однині слухняним ласощі несе. Це свято раз буває в році, воно нікого не мине, бо Миколай святий із неба в оселю кожну зазирне. Чули, чули, любі діти, іде гість багатий у дитячий край. Хто цей гість? Ви відгадали? Миколай! Молодці, діти! А давайте з вами ще загадки повідгадуємо. З неба падають сніжинки, люди всі несуть ялинки. Рік старий кудись утік, так приходить. На святковій площі стоїть, як картинка, весела, зелена, красуня. Вздовж ріки тепер мости, можна йти по них іти. Це надовго і всерйоз, все скував дідусь. Молодці. Круг ялинки – справжнє свято. Тут і діти, і звірята, співи, танці, шум і крик. Всі зустрічають! Чудово! Молодці! Люба Снігуренко, головно діти відгадали наші загадки. Справді, я вже прокинулася, скоро одягнуся, навкрутив зимовий одяг. Зателефонувала діду Морозу, Миколаєві. Допомогла йому зібрати подарунки, ячевник, діточок. А тобі не здається, Люба Зимоньку, що ти трошки перестаралася? Ні. Ти щодня морозила діткам пальчики, ніжки, щічки. А зараз, щоб ми з вами не замерзли, давайте трошки погріємось. Запрошуємо всіх вас на танцювальну розминку. Білий сніг, промовне сніг, білий сніг. То
Чарівну звістку чути час. Святий Микола вже в дорозі і поспішає він до нас. Все про всіх він добре знає та за добро нагороджає. Несе дарунки дітям чемним, а неслухняним щось неприємне. У нас нечемних тут немає. Хай швидше до нас він завітає. А не дивимося. Зустрічає. Добрий день, любі діти. Я за вами цілий рік спостерігав. Адже ви повинні бути чемними, добрими і поважати своїх батьків, тата і маму. Я подарунки по розкладах не роздаю, і торбину свою розв'яжу тільки тим дітям, які це заслужили. Вони були чемними і розкажуть мені вірші, а я послухаю їх. Дорогі дітки, ми знаємо, що ви підготували Святому Миколаю віршики, пісеньки, тому ми запрошуємо вас у фоє будинку культури, і ви зможете розказати Миколаю віршики і отримати подаруночок. Ой, гарний віршик. Миколай же тобі життя. Добрий день, як тебе звати? Нікіта, ой, гарний віршик. Дякую, Люці, зайчок. Мене багато куличок. Треба збирати і за ним готувати шаман. Молодець, гарний вірш.
А тебе як звати? Кристина. Боже, ти мені щось теж підготувала? Віршиком? Добре, розповідай. Отче Миколай, ти усе про мене знаєш, що ти не безпустися, все зілай, наторкнися, освяти його любов'ю, подаруй душі здоров'я, будучи мисту, на все робити постарати. Хочу очі, як і ти, мир і ладі, всі вмести. Молодець, молодець. А ми Молодець, гарний. Почекай, я ще й можна подарунок? Молодець, ой, молодець. Ну, потрібно. Для здоров'я. Ну, йди. Дивіться. Ну, похоже. Тримай. Іди, сідай коло. Посади його, я сходжу. Спасибо, до побачення. Ну, посадіть її на скамеечку. О. Сідай ближче. Давай, розповідай. Розповідай. Новоріч. Звідси довольно в шоколу, щоб любові і тобі поживали усі сні, щоб у нас усі власники усі, щоб у кожному кордочку музика вичвінулася. Дякую. Ще раз. У білесеньку. Коли замерз
Зависла річка і став півень. Прийшов у темну нічку на землю Миколай. Прийшов, прийшов на землю Миколай. Він в шапці невидимці у теплім кожушку приніс усім гостинці у чарівнім мішку. Приніс, приніс у чарівнім мішку. Від хати і до хати снігами через лід спішить, спішить завзято старенький сивий дід. Спішить, спішить старенький сивий дід.